Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника Eglo. Це колекція точкових накладних світильників. Пропонуються вони діаметром 14 см, це ось ця модель, також є 20 і 25. І в залежності від діаметру у них буде різна потужність. Корпус світильника з металу, матова поверхня, це порошкова фарба. Розсіювач з білого акрилу, джерело світла LED-модуль, можемо його ось тут бачити. Він так по колу розташований, споживає він 5,4 Вт, видає близько 50. Я його підключив. Колір світла теплий, в кельвінах це 3000. Приблизно ось так він буде виглядати на стелі. Тут, тобто виходить так, що основний потік він спрямований на стелю і вже від стелі він буде відбиватись, тому саме по собі освітлення воно таке дуже м'яке і приємне. І знову ж таки, в зв'язку з цим я б таку модель все ж таки не розглядав як основне освітлення в кімнаті, навіть в якійсь там кількості. Це більше, така модель більше підійде в якості додаткового освітлення, коли в кімнаті вже основне якесь освітлення є. Кріпиться він за допомогою ось такої монтажної частини, діаметр її 10 см. Для того, щоб його закріпити, ось цю панель передню, її треба буде скрутити. Тобто наскрізь ми закріпили цю частину, а до неї вже прикручуємо розсіювач. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!